Важлива подія сьогодні у світі спорту. Україна здобула першу медаль на зимовій олімпіаді. Срібло до національної скарбнички 24-х зимових олімпійських ігор у Пекіні приніс олімпійський чемпіон 2018 року з лижної акробатики Олександр Абраменко. У суперфіналі Олександр виконав надзвичайно складний стрибок і втримався на приземленні. Дуже знаково, що саме сьогодні, у день єднання, український прапор замайорів на Олімпійському п'єдесталі.